ще один з моментів в цьому всередині, отам, де планетарка ковзається, вварена зовсім трубочка з цинкою 3 мм, і оцей пальчик сателіта там закусується, вже роздобується. Ну, так як я піджав і йому забрав його ход, то ось тут пошти зазор в ноль по сателітах, то воно нікуди йому діватися, воно перестало перегризати його. А от із завода, отут додивитися, то видно, що отут на ноль сходить зліва, допустимо. Справа, видно, до сверловки не дофрезерували, тобто перекос цієї площини. Тоді навіть шайби ніякі не поможуть, бо у вас сателіт, в сателіта упор не перпендикулярний осі його. Тому все рівно буде. От я в сусіда теж додивився, в нього на одну сторону з двох сторін, на одну сторону оця є площадка, куди должно впіратися. У нього під кутом, не прямим, а чуть сюди сходить. Одна і друга сторона. Тобто я напільником все це фрезою чи чим. Ну, напільником я тоді плоским рівняв, вставляв пальчик, крутив сателіт, дивився, чи прилягає з двох сторін сюди. Отако рівняв. Тобто, якщо тут нема перпендикуляра до осі цього сателіта, то у вас навіть якщо ви шайби наберете туди вплотну, воно все рівно буде завжди під нагрузкою закусувати одну сторону. І там навіть мідь не поможе, її буде закусувати, вигризати і все. І далі у вас диференціал буде сипатися. Оце ще такий момент. А так, китайські браки, якщо компенсувати, то воно, в принципі, ходить. Не треба туди блокіратори ставити. Да, підшипничок слабенький. Сюди б, якби, 305-го, 305-й туди в корпус стає прямо. Не в кришку, а в корпус блока. 305-й по наружі стає. От якби 305-й тут підшипник поставити, то взагалі питання по диференціалу його підшипникам відпало б зовсім. Оці деталі, самі сателіти і сама планетарка, тут метал такий, в сусіда розвалило планетарка, тут сантиметр ходила туди-сюди, з'їло вилку, з'їло подвижену, понижену шестерню зовсім. Оці всі деталі залишилась ціле, несмотря на те, що тут сателіт уже без шайби, без нічого був, він усе виплював, виплював сюди. І сателіт під нагрузкою перескакував уже привод бортових. Тобто метал тут є добрий, але є певні моменти, які всю цю конструкцію роблять неліквідною, неробочою. До всього треба голови сказати, китайці роблять херню. Ну, це не зовсім правильно. Вони роблять брак в деяких моментах, який може привести в негодність всю коробку. Навіть якщо диференціал розсипався на ходу, щось десь під бортову попало, вас блок зовсім розірвало, все, китайці винуваті. Да ні, треба слухати. Як починає десь щось гаркати, чоргати, вже треба лізти. Мене теж шоргать щось почало, я поліз, дивлюся, люфт, планетарку пошатав, не розбираючи коробки. Є люфт, не розбираючи коробки, вирубав отут приварений шплінт, він отак у мене стоїть, тут є вже гвіздок, як шплінт упер. Достав, вирубав, піджав, не розбираючи блока, не розбираючи всього моста. Піджав туди, укинув цього кусок гвоздка і загнув його прямо там. Це ще перший раз, коли я піджимав, ще шайбниби добавляв. Бо якщо воно це все тіліпається, то із-за люфтала має все. Нема люфта, нема удару. Появляється люфт, починає закусувати і все. Тоді вали репається. І все. Далі ось кришечка диференціала. Підшипник питався видавити. Ой, китайці, а тут тіла в совокупності. Ну, 1.5 мм, якщо зняти оцю всю шагрень піщану, то стається там 1.5 мм чугуна.
Ну, це вам і брак. Тобто там болтики, які повинні типу підтримувати диференціал посередину регулювати. Що ви будете там регулювати, як буде кришечка та я виламалася від того болтика. Заказав кришку, жду ось ви собирати нічого. Ну таке, це брак. І те, що тут брак. Бо працював колись зборщиком на мототракторах, появилась така фірма як Garden Scout. І в них пішла партія їхніх оцих диференціалів під них розробили, де бокова блокіровка. Це скаутовська розробка. Диференціали отут, а без шайби вообще йшли. Вся партія тоді люди дзвонили. Просто-напросто ламає вал. Із-за того, що тут вмісто 2-мм шайби нема нічого. І сателіт виходить наверх. Планетарка може згуляти куди хоче під нагрузкою. Вона робить своє діло і переламує вал. То ми всі наступні коробки просто-напросто перед продажем перебирали. Розбирали диференціали і накидували туди шайби, хоча б трохи. А без шайби отам воно переламує зразу ж. Даже без критичної нагрузки, а просто там прицепчика півтони побіг на повороті. Чи десь грибануло одним колесом і перекрутило вала, переламало. Таке. Okay.